Друзі, ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок». Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. Ну і чекали, та й вже дочекалися в нас у прямому ефірі Вікторія Бугай-Барбер і, власне, її модель Петро. Сьогодні ми поговоримо про, власне, такі трендові стрижки чоловічі 2019. Вікторія, привіт! Привіт! І сьогодні ми будемо у прямому ефірі стригти. Це дуже круто. Так. Насправді, що сьогодні буде? Сьогодні буде контур, ми виведемо плавний перехід з нуля і зробимо гарну укладку. Ага, і це все будемо робити у прямому ефірі. Скільки це десь часу займає? Пару хвилин буквально, щоб підготувати. Ага, і власне попри те, що ти будеш стригти, ми будемо розмовляти з тобою про тренди чоловічих стрижок у 2019 році. Ну, окей, розпочинаємо. Зараз скажи, Петро, хвилюєшся? Взагалі все одно. Ну, зараз подивимось, зараз тебе на лисо підстрижуть, і потім Віка скаже, що це тренд. Такий будеш жити, бою. Зрозуміленько. Ну і, звісно, ми маємо також багатько фотографій. Вікторія нам підготувала для ефіру саме із своїх робіт і сказала, що це є тренд у 2019 році. От, згодом ми це все побачимо. Ну, а зараз ми розпочинаємо вже нашу процедуру стрижки. Так, зараз ми робимо контур і робимо стяжки доверху з плавним переходом. А скажи, от скільки потрібно вчитися, щоб трендово підстригти? Щоб трендово підстригти? Ну, взагалі, це залежить від самого майстра, наскільки він хоче працювати. Ага. Все ж. Але... Знаєш, я так хотів тобі сказати, отак, щоб трендово підстригти, то якраз то можна і не вчитися. Отак трендово підстригти там полосами, як забажаєш. От, але загалом важка справа барбера? Ну, як для мене, як говорити іменно про себе, то ні. Мені подобається моя робота і мені це легко вдається. Ну, більше потрібно вивчати нові, скажімо так, стрижки, дивитись на стиль, на моду. Ну, як ми підбираємо взагалі стрижку? Ми дивимося на обличчя, форму обличчя, дивимося на сам стан нашої, і навіть шкіри, не тільки волосся, і по формі голови, навіть, скажімо так, по формі черепа більше. Якщо в нас, допустимо, тім'яна зона, вона більше приплюснута, ми залишаємо більше волосся, щоб було більш так по-природньому, щоб воно гарний перехід був і загалом гарно виглядала стрижка. А от скажи так, Вікторія, ти можеш робити, в принципі, свою роботу, я тебе буду запитувати. А скажи, будь ласка, от тому, щоб там в барбері працювати, щоб от стригти, потрібно вчитися десь там на курсах, чи це, можливо, треба в університет поступати? Без того, як ви чи не пройдете курси, чи не будете навчатися, ви не будете знати тих всіх технологій і взагалі, як правильно це виконувати. Тому що барбер, він відрізняється від звичайних салонів. Тому що в салонах нам просто обслуговують, а в барбершопах нам надають... більшу перевагу по догляду. Не тільки от прийшли, постриглися, пішли. Нам більше говорять за навіть за обличчя, за бороду так само, за брови. Ну, це насправді для дівчат, воно що дуже круто працювати у барбі. Скільки хлопців приходить, ні? Хлопців багато. Багатько приходить. Так, а що ми зараз з ним робити? Зараз ми побрили шайвером, тримером, і зараз беремо барбасол. І це все закриваємо. Обов'язково. Так. І наносимо. Наносимо. Ну і, друзі, я хочу сказати, що ми у прямому ефірі. Так, файного ранку. Для початку подивимося, наскільки ви будете активні. Розіграємо віск для укладки. Так, так доречно говорити, волосся, але саме це такий гель-віск чоловічий. Так. От, жінки не можуть ним користуватися.
Ну, було би дивно. Якби все-таки набрала, а можливо, це для хорошого подарунку. Так, чоловікові, хлопці, там, другу. Так, або брату. Або брату. Саме так, отож, друзі, ми, ну, от, які умови? Поки так Вікторія зараз продовжує роботу, хочу сказати, ну що ж, першим активним за перший дзвінок в студії «Файного ранку», телефони бачите зараз на своїх екранах, ви отримаєте віск так для укладки волосся. Отож, віск також дуже класний. Від якої фірми віск? Фірма українська. Угу. От можна показати так. Коробочку. Так. Ну, можна коробочку мені... можеш... Так. Оп, я покажу. Так. Я продемонструю. Ну, дивіться, виглядає дуже от, презентабельно. Ось так. Отож, телефонуйте нам в студію, і ви отримаєте це за перший телефонний дзвінок. Саме так. Отож, друзі, телефони ви бачите зараз на своїх екранах. Добре. Зараз ми що вже? Вкладаємо волосся? Зараз так. Я беру... Ось вам покажу зараз грецьку помадку, найде біла всередині. Набираємо невелику кількість, ну приблизно з горошину. Добре розтираємо в руках і наносимо на волосся. Уже вимите, просушене, просто вкладаємо. І надаємо форму, це вже потрібно дивитись в дзеркало, як людині більше підходить, більше догори. Можливо, за бажанням клієнта, більш на бік, більш догори, більш хаосно. Угу. Так, друзі, і зараз ми будемо бачити також фотографії власне, трендових стрижок 2019. Ось так, так в тренді, кажуть, якісь полоси. От, це, Віка, твої роботи, так? Так, це мої роботи. Волоси, ну так, зверху дуже запущене волосся. Це так. Ми робили тонуванням. Ага. Тобто, я думав, що це дві різних людини. Я думав, так, я взагалі думав, що це брати. А це, виявляється, одна та сама людина, так? Так. Окей, добре. Ось так, в тренді також. Угу. Це більше жена. Тобто я от так помітив, значить, зверху потрібно волосся залишати зараз. Так, поки лисих фотографії не бачу. Здебільшого так, тому що в укладці волосся дуже гарно дивиться, коли воно вверху більш довше. Угу. Ну, але все одно от є люди, от тут ми бачимо такий проріз. От, так, проділ. Стильно. Є люди, в принципі, яким і личить бути лисими. Так. До речі, так, є таке. От, добре, ми зараз продовжуємо вкладати. Так, по-стильному, по-трендовому. Як то в 2019 році треба робити. Зараз всі дівчата експериментують на своїх хлопцях, каже, так, Іване, сідай в крісло, зараз я беру. До речі, друзі, не забувайте, що ми розіграємо ось такий віск для вкладання волосся от, від Барберу, це не з дешевих. І що вам потрібно, друзі? Вам потрібно зателефонувати до нас в студії, ви його отримаєте. Це так, такий гель-віск для вкладання волосся. Ось, не потрібно відповідати на будь-які питання, от, просто потрібно зателефонувати до нас в студію і все, і отримати подарунок. Ну, годиться хороший подарунок, якщо ви дівчина для свого хлопця, от, другові, брату, так, батькові, ну, або якщо ви хлопець, то все будете мати чим причепуритися. І також, друзі, пам'ятайте, що на цьому... Так, ми бачимо зараз, точніше, так, бачимо, нам підказує зараз наш оператор, що в нас є телефонний дзвінок. Отож, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Мене звати Віра Михайлівна. Віра Михайлівна, доброго ранку. Слухайте, хочете ось такий віск для внука, для кого? Брата, свата, так, знаєте, так, так. Як то кажуть, чоловіка. Я хочу зробити отакий сюрприз для свого внука. Класно, класно. Ну що ж, я вас вітаю. От такий гель-віск тепер ваш. Просто зайдіть, або хай внука зайде в нас на телерадіокомпанію, або ж ви прийдіть до нас в гості і отримаєте саме ось такий подарунок від Вікторії. Дякуємо, Вікторія. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Бажаємо хорошого та вдалого дня. А скажіть, будь ласка, а де ваша...
Вулиця Шевченка, вулиця Шевченка, 17, телеканал ЮА Тернопіль. Я думав, що ви знаєте, думав, ви нас щоранку дивитеся. Дякуємо. Дякуємо, на все добре, до побачення. От є все, бачиш, думали, зараз будуть хлопці дзвонити. От бабуся подзвонила і тепер от своєму внукові подарує ось такий класний віск. Я хотів його виграти. Все, ми закінчили? Так, ми закінчили, можемо наблюдати результат. Ага. Ну, тут вже за бажанням так само, як можна більше вверх його підняти, можна більше його в бік. Ну, але я хочу сказати трішки перед історією. Звісно, щоб робити повністю стрижку, нам би от зайняло багатько часу, там близько півгодини. Тому ми, значить, Петра заздалегідь підготували так до того, щоб вже йому вкласти гарно волосся. Ось так. Дуже класно. Сподобалось тобі, Петро? Ти бачиш? Можеш подивитися так у фоні від телевізора, знаєш, там таке відбиття. Ось, дуже класно. І, друзі, я також хочу сказати, що ми ще розіграємо дві стрижки. Так. Так, від одного з тернопільських барберів в нашому інстаграмі «Файний ранок». Халява в прямому ефірі закінчилася, тепер халява повертається до наших соціальних мереж. Отож, заходьте на нашу сторіночку в інстаграм «Файний ранок», там будете бачити всі умови. Вже сьогодні ми це все опублікуємо. Ну і ну, можна ще щось зараз підсумувати, зробити підсумки сонотрендів у 2019 році. От що ще хочеться почути від Барбара Вікторії? Дивіться, минулого року дуже актуальна була стрижка апперкат. Це ми наблюдаємо зараз. Коли боки з нуля підняті, це може бути більш вище, посередині і низький зовсім перехід. А цього року буде більше кроп. Кроп – це йде так само, у нього чотири види цих проділів. І верх ми також стрижемо або дуже коротко, або верх, і вкладаємо дуже хаосно. Ну, це і називається кроп. Я, до речі, от ще поцікавився інформацією. От у 2019 році актуально також ще поєднувати стрижку бокс і напівбокс з об'єднаною бородою. Ось таке. Чи це вже, знаєш, як кажуть, старовіри? Бокс і півбокс – це вже, ну, це елементарні речі, з чого починалися всі стрижки. Тобто це такий, така база, можна так сказати. І вже з нею там можна імпровізувати і більш так дивитися ніби… Ну, як? Можна сказати, що це вже щось таке новіше, сучасніше. Тому от саме ось так. Я про… Теперішній вигляд. Так, саме раніше зараз просто верх робили більш короткий, а зараз більш довший. Добренько, Вікторія, тобі хочу подякувати. У нас у гостях у «Файному ранку» Вікторія Бугай, барбер. Так, ну і звісно, модель Петро. Я вам хочу подякувати. Класно виглядаєш, тепер можеш йти на гарну забаву.